ефективне обслуговування як роботодавців для забезпечення їх кваліфікованими кадрами, так і шукачів роботи з метою підбору достойної роботи із гідною зарплатою, які спільно працюватимуть на розвиток нашої країни. Така основна ціль діяльності Ужгородського центру зайнятості. Ну, за фахом взагалі журналіст, але працювала здебільшого в торгівлі, тому шукаю щось схоже. За кордон я не планувала і наразі теж не планую, тому що я думаю, що можна і тут знайти роботу, яка підійде і за фахом, і за, скажімо так, по серцю, щоб, і по оплаті, звісно. Зараз на обліку, того, що в мене трошки труднощі виходять, поки що не знайшла таке, щоб мені підходило по минулому досвіду роботи і по тому, щоб мені сподобалося. Ще в пошуках. У зв'язку з ліквідацією мого підприємства нас направили на облік центру зайнятості. Тепер ми підшуковуємо собі підходящу роботу. У зв'язку з тим, що я була державним службовцем, я шукаю перше собі роботу за фахом. Приємно співпрацювати з працівниками центру зайнятості, надають фахову допомогу. Всі питання, які виникають, на всі є відповіді. Понад 2100 осіб, а це половина із зареєстрованих безробітних, працевлаштовано, що на майже 6% більше, ніж минулоріч. З аналізу позитивних тенденцій на ринку праці почали дискусію за круглим столом. На обліку стається 74% з половиною людей з вищою освітою, а вакансій, наоборот, пропорційно, що більше 70% – це заробітничими професіями. Якщо порівнюємо з прошлим роком вакансій, то їх збільшилось набагато, а також збільшилась заробітна плата по вакансіях більше, ніж на 1300 гривень. Тому ми це хочемо зробити, обмінятись досвідом, намітити шляхи співпраці в слідуючому році, щоб більш ефективніше працювати і допомогти нашим мешканцям. Кінцем краю знайти достойну роботу тут, а не виїжджати за межі нашого краю. 70% вакансій за 11 місяців цього року вдалося укомплектувати завдяки застосуванню нових форм роботи Ужгородського центру зайнятості. Цього року запроваджен інститут кар'єрного радника. Людина, яка бажає поміняти роботу чи отримати якусь консультацію, приходить до реєстратора. Після того реєстратор визначає, яка потрібна консультація, в разі потреби або сприяння працевлаштуванню людина направляє до кар'єрного радника. І кар'єрний радник уже разом з безробітним, разом з нами, відділом активної підтримки і відділом роботодавців, визначає профіль безробітного, яка робота йому підходяща, і мотивують його до скорішого працевлаштування. Основне завдання кар'єрного радника – профілювання безробітних, залучення до надання послуги соціального супроводу при працевлаштуванні за підходом кейс-менеджмент, а також адресна допомога роботодавцям у вирішенні кадрових питань та укомплектуванні вакансій. З наступного року у центрі запрацює і консультант роботодавця. Наразі пілотний проєкт реалізовано у Дніпрі. Це відкрита комунікація. Ви знаєте, ви всі на семінарі вам розказують, що у нас запроваджена електронна система, електронний кабінет роботодавця. Тобто роботодавцю не треба ходити в центр зайнятості. Достатньо зареєструватися в електронному кабінеті роботодавця і всю інформацію, яку ми маємо отримати від вас, чи ви від нас, ми можемо з вами спілкуватися онлайн. Також презентували присутнім досягнення сектору рекрутингу за поточний рік. Це теж одна з новацій у наданні послуг шукачам роботи та роботодавцям. Ми можемо здійснювати підбір працівників на замовлення роботодавця, також проводити професійний відбір цих працівників, а саме виявити відповідність даної особи до посади, на яку він повинен бути працевлаштований. Це різні тести ми можемо проводити з особами і таким чином визначити придатність особи до даної професії. Майже 500 роботодавців співпрацюють у цьому році з Ужгородським центром зайнятості. Є простий персонал. Це прибиральники, охоронники, продавці, це саме велика ланка персоналу, яка може підходити без освіти. Було б бажання. Якщо вже брати про керівні посади, то у нас проходять всі навчання. Адміністратори, керуючі, заступники. У Львові маємо свій навчальний центр. За наші кошти люди там живуть, навчаються, здають відповідні тести, екзамен і тоді працевлаштовуються вже на ту посаду, поки вони йдуть як учбова спеціальність. Дуже інтенсивно набираємо через центр зайнятості, тому що, наприклад, якщо Берегово, то я не маю змоги туди їздити. Зараз на даний момент дуже інтенсивно працюємо з Берегом, центром зайнятості, де люди проводять презентації, я приїжджаю, вони набирають мені анкетки, вони дають рекомендації, телефони. Ось центр зайнятості в цьому плані дуже допомагає. Один із важливих напрямів діяльності центру зайнятості – робота з молоддю. У рамках профорієнтації підростаючого покоління організували конкурс «Живи, працюю в Україні, розвивай привабливість рідного краю».
Метою цього проєкту було популяризація професії саме туристичної галузі. Так як знаємо всі, що для Закарпаття це пріоритет, тому був оголошений конкурс фотопрезентацій. Три етапи цього конкурсу. На другому етапі ми визначали переможця по місту Ужгороду. Залучили до цього фахівців. Як вони це бачать? Ви визначили 4 переможців, де ми хочемо їх нагородити. Роботодавці закупили призи їм вручити, щоб показати, що молодь дійсно хоче працювати і розвивати нашу державу. Переможцю профорієнтаційного конкурсу, проєкти яких фахова комісія визнала найкращими, урочисто нагородили грамотами і цінними призами від найпотужніших роботодавців міста. Перше місце отримала фотопрезентація Даніела Дудли, учня 10 класу школи номер 2. Проєкт про село Колочава, Синевир, різні пам'ятки, які там знаходяться. Допомагали вчитель, батьки, щоб в Ужгород більше приїжджали туристів, в місто Колочав, щоб більше було популярне по всьому світі і по Україні. Мета проєкту мене відразу, в принципі, зацікавила, тому що завдання було таке, щоб діти відчули себе в ролі гіда. І розказали про якийсь цікавинку міста або нашої області. І я запропонувала учням свого класу, де я є класним керівником, чи не захотять вони взяти участь. Відповідно, троє визвалося. І от так сталося, що кожен із них вибрав свою родзинку. Одна писала про міні-скульптури, одні писали про Колочаву, переможець наш, і Ужгородський замок. Не тільки працівники центру зайнятості дбають про те, щоб молодь залишалася в Україні, а й вчителі зі свого боку на уроках пояснюють підростаючому поколінню, чому це важливо. Обов'язково піднімається питання це, особливо на уроках з історії України, тим паче зараз у 10 класі це один із найважливіших періодів, це 17-ті роки, якраз Центральну Раду ми проходимо, державотворчі моменти, звичайно, ми це все обговорюємо. І основний момент, звичайно, говориться про те, що діти мають залишатися в Україні, працювати на її майбутнє, тому що вони є майбутнє нашої держави. Говорили й про наболіле, про офіційне працевлаштування працівників, адже тенденція нелегальної або напівлегальної праці має місце і на ринку праці Ужгорода. Розбили по категоріям підприємців. Тобто перша, третя група єдинників попередження щодо неоформлених працівників отримає, але якщо повторно протягом 2 років, а протягом 2 років це може бути місяць, 2, 3, 5, тобто як інспекція там буде вважати за потрібне. І так само буде розмір штрафу в 30 мінімальних заробітних плат, так само, як і на сьогоднішній момент ми маємо. Запобігання використання незадекларованої праці на підприємствах та збільшення кількості офіційно оформлених працівників і забезпечення їх соціально-економічного захисту – такі пріоритетні завдання Держпраці. Починаючи вже з 2018 року, коли вже була напрацьована вся нормативно-правова база, коли вже ми мали право проводити інспекційні відвідування, ми посилено взялися за цю роботу. У середині травня Київський апеляційний суд скасував порядок перевірок, який був чинний, був затверджений постановою 295 Кабінету міністрів. І фактично з цього періоду, половина травня, червень, липень до 21 серпня, проводилася виключно інформаційно-роз'яснювальна робота. 21 серпня 2019 року Кабінет міністрів затвердив новий порядок інспекційних відвідувань. Уже з вересня місяця так само розпочалося проведення оцих інспекційних заходів. Понад 800 інформаційно-роз'яснювальних заходів провели цього року працівники Держпраці у Закарпатті. У ході 205 інспекційних відвідувань у 58 роботодавців виявили порушення порядку оформлення трудових відносин. Зокрема, про працю 21 робітника не повідомили органи ДФС. 150 працівників не мали укладеного трудового договору. В відвідування вносилися відповідні приписи. Складено та передано на розгляд до суду 40 адміністративних протоколів за ознаками частини 3 статті 41 Кодексу України про адмінправопорушення та відповідно до абзацу 2 частини 2 статті 265 винесено 42 постанови про накладення на суб'єктів господарювання фінансових санкцій у розмірі 14 745 420 гривень. За допуск працівника
до роботи без оформлення трудового договору. 265 стаття, абзац 2, частина 2 передбачає накладення на суб'єкта господарювання, а саме на юридичну особу і на фізичну особу підприємця, які використовують найману працю, штрафу у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Всі інші порушення, які виникають, чи які виявляються в ході інспектування, суб'єкт господарювання має право усунути на виконання вимог припису. У тому випадку, коли порушення усунуті, відповідальність до суб'єкта господарювання не застосовується. Працівники Держпраці наголосили про необхідність офіційного працевлаштування, аби зберегти усі права і гарантії працівників. Зокрема, своєчасна виплата зарплат не менше мінімального розміру, оплата нічних, надурочних, вихідних і святкових, право на щорічну відпустку, виплату лікарняних, пенсію чи компенсацію за безробіття, або у разі нещасного випадку. Одним із завдань, знову ж таки, покладеним на державою на управління, є контроль за своєчасністю та об'єктивністю розслідування нещасних випадків, правильним їх оформленням, а також за виконанням заходів щодо недопущення в подальшому подібних нещасних випадків. У цьому році, на даний момент, в області сталося 33 нещасні випадки, пов'язані з виробництвом, з них 4 із смертельним наслідком. В минулому році випадків було 48, в тому числі 3 із смертельним наслідком. Найбільше 10 нещасних випадків сталося у машинобудуванні, по 6 у будівництві та соціально-культурній сфері, по 3 випадки у енергетиці і будівництві, по 1 в хімічній і газовій галузях та автотранспорті. 2 смертельні випадки мали місце у будівництві, по 1 у хімічній та деревообробній сферах. У більшості з організаційних причин, тобто порушення трудової і виробничої дисципліни, невиконання посадових інструкцій тощо. Один із способів покрити витрати від нещасних випадків – страхування. Ми здійснюємо моніторинг кількості застрахованих осіб на території Закарпатської області. Ця цифра коливається, і сюди входять як наймані працівники, так і фізичні особи-підприємці, які працюють на свій страх і ризик, так і особи, які працюють по цивільно-правовому договору. Це військовослужбовці, це особовий рядовий склад органів внутрішніх справ, цивільного захисту. І таких станом на минулий місяць було 284 тисячі. Варто додати, роботодавці, яких відвідали державні інспектори праці і провели роз'яснювальну роботу, оформили трудові договори з понад 2000 працівників. Тих, хто проігнорував і не оформив своїх співробітників, штрафуватимуть. Проте працівникам і самим необхідно подбати про офіційне працевлаштування. Прошу і роботодавців, і прошу працівників, найманих, котрі погоджуються, можливо, на такі неформальні відносини, цього не робити, тому що коли прийде час, пройде відповідний період часу, десь людина захоче звернутися за допомогою до тих чи інших державних органів, соціальних фондів, а особливо, коли це вже підійде період до пенсійного забезпечення, виявиться, що не буде відповідного трудового стажу, і тоді вже буде щось пізно робити. Працювати треба виключно у правовому полі, оформляти трудові відносини і дотримуватися вимог законодавства.